від темряви ночі не впала рішучість. Зростає напруга, ненависть та лють до ворога ката, до ницих і бездушних, що крадуть свободу та смерті несуть. Від темряви ночі до сонця й надії летять наші мрії та спільні думки. Єднає та зміцнює спротив та сили ця підлість, що прагнула нас від корови. Від темряви ночі до перемоги несемо в наклонах підтримка з небес. І наші герої, долаючи в тому життя вітрить за майбутнє дітей. І зоряне небо над ними в пісні наш спокій і впевненість правда тримає. Добро переможе, бо світло в душі, і саме воно шлях вимілі прокладає.